Про знесення старовинного маєтку поговоримо далі з Андрієм Вітренко, головою постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня, доброго здоров'я, слава Україні. Героям слава. Пане Андрію, розкажіть нам, будь ласка, а чим особливою була оця споруда? Дякую вам за запитання. Взагалі, за такий високопрофесійний сюжет, який я тільки що разом з вами подивився, там повністю була описана ця проблематика, яка, на жаль, існує в місті Києві. Щодо цього будинку, це була одна з чи не єдиних прикладів дерев'яної забудови міста Києва, яка датується 19 століттям. Заглиблюючись в історію, ми можемо сказати, що після пожежі 1811 року в місті Києві цей будинок був збудований, і до 882 року цей будинок належав міщанину Харичкову, а з 98-го сім'ї Єфросинії Кравченко, з 1898-го. Тобто це історична будівля. І в департаменті міської інфраструктури знали і мали знати, що ці будівлі вже більше 200 років. Такі будівлі є унікальними в місті Києві, і це складає унікальний історичний ареал нашої столиці. Я впевнений, що Україна і місто Київ понесли значні втрати. Ну, якщо казати матеріальні втрати, то у таких будинків немає матеріальної цінності, вона є лише страхова ціна цієї будівлі. Тому можна порівняти лише зі значними втратами культурної спадщини для України і для всього міста Києва. Що ж пропонує мер? Ну, мер в своєму пості починає казати, що вони знову знімати відповідальність Київської міської влади, але я впевнений, що вважаючи, що законодавство України, воно ще є діючим в цій державі, то такий пост, він є протизаконним і лише був створений лише для піару та відмивання, скажімо так, обличчя Київської міської влади. Окремо хочу сказати відповідно до сюжету, що ще 13 серпня 2021 року були надані департаментом, не надані, а погоджені містобудівні обмеження та умови. І департамент погодив саме реконструкцію цієї будівлі, а не реставрацію. І в департаменті, і в Київській міській адміністрації знали, чим може закінчитися реставрація даного будинку. А як зазвичай це відбувається, це його повною руйнацією. Ми мали вже такі приклади і в такому будинку, як «Квіти України», і «Садиба Барана», і будинок купця Уткіна. Тобто досвід, на жаль, такий досвід в місті Києві присутній. Я вважаю, що влада має реагувати, і ми зробимо відповідне депутатське звернення, депутатське реагування на такі протизаконні дії як забудовника, так і протизаконні дії Департаменту охорони культурної спадщини міста Києва. Дякую. Пане Андрію, будь ласка, дуже коротко, на вашу думку, як взагалі оцінити таку втрату? У нас менше 30 секунд. Дивіться, на жаль, до руйнувань, які ми маємо від ракет Русні, нас ще додається недобросовісні наші громадяни, які руйнують культурну спадщину. Ми могли внести цей будинок, всесвітню спадщину ЮНЕСКО, і потім претендувати, якщо ж з ним щось відбулося, претендувати на репарації від Русні. Але цього не сталося, і наші саме співгромадяни це зробили. А я думаю, що після нашої перемоги, коли все українське та Україна сама буде дуже модною, у нас буде величезний туристичний бум. А що ми будемо показувати? Тому ми втратили як сьогодення, як втратили і минуле, так і майбутнє зростання туристичної галузі, майбутнє зростання робочих місць в місті Києві для того, щоб обслуговувати. І саме найголовніше, це історія, яка для наших дітей. Дякую вам дуже, пане Андрію, за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.